Зараз ми проводимо калькуляцію по обсягам споживання газу, тому що січень місяць був дуже холодний, грудень був теплий, і зараз ви бачите, що ситуація також по температурі, в принципі, сприятлива для зменшення споживання природнього газу. Ми пройдемося повністю по всім областям і по всім категоріям споживачів для того, щоб визначитися, чи необхідно додати, чи ми вкладемося в соціальну норму 1200 кубічних метрів газу. Я вас про це і членів парламенту окремо проінформую. Хочу ще раз нагадати, що 5,5 мільйонів громадян України отримують сьогодні субсидії. І я думаю, що ви їздите і часто зустрічаєтеся з виборцями. Та антитарифна істерія, яка була, ну, вона не відповідала дійсності, тому що інститут субсидій дійсно запрацював. Його треба буде певним чином вдосконалювати, але ті люди, які потребують допомоги від держави, вони її отримують. За результатами опалювального сезону, за результатами січня місяця, і ми прорахуємо повністю всю інформацію з приводу споживання по категоріям споживачів, і я вас проінформую про те, чи є можливість, чи немає можливості додати, і чи є доцільність. Але основне, всі отримують субсидії, і незалежно від того, яка норма споживання соціальної, той, хто має низький дохід, він покриває свої тарифні рахунки за рахунок державного бюджету України.